Голови, капот, голова, не капут, а капот, так, голова, head in English, так, ну і відповідно вони поділяються на м'язи лиця, фацеєс, фацеєї, так, м'язи фацеєї, м'язи лиця, і жувальні м'язи, мускулі, мастікаторії. Мастікаторії, але жувальний м'яз називається мускулюс масетер, наприклад. Ну, відповідно, ви бачите, не така велика кількість цих м'язів. Якщо подивитися по класифікації, єдине, що велика кількість м'язів, які будуть оточувати ротову порожню щілину. Значить, м'язи лиця – це м'язи склепіння черепа, м'язи вушної раковини, м'язи, що оточують повіки, м'язи, що оточують ніздрі. Ну, відповідно, м'язи, що оточують ротову щілину. Жувальні м'язи – це жувальний м'яз, скроневий м'яз, присередній крилоподібний і бічний крилоподібний. Тобто по жувальним – це 4 лише м'язи. Єдине, що треба пам'ятати, як вони відповідно діють. Якщо говорити про частину м'язів склепіння черепа, мускулі епікраніус, корругатор суперцілії і процерос, ви бачите, тут уже особливість в тому, що на черепний м'яз він відповідно на черепні м'язи вони поділяються на потилично-лобовий м'яз мускулюс occipitofrontalis, який має, як ви бачите, потиличне і лобове відповідно черевце. Тобто є досить такий великий мускулюс epicranius, в ньому є відповідно така сухожилкова частина, яка буде велику частину цього м'яза займати. Але починаючи з вентер фронталіс, далі приходить така складова безм'язова, і вентер акцепіталіс прикріплюється відповідно ззаду. Кожен м'яз треба розглядати як варіант оріго, інсерціо і функціо. Оріго – це початок, інсерціо – прикріплення, ну і функція – це відповідно його функція. Найвища каркова лінія, лінія нухаліс суперіор, це буде відповідно на ос акцепіталі, на потиличній кістці. Так? Далі соскоподібний відросток скроневої кістки, протесус мартеїдеус ос темпоралі, пам'ятаєте, де він, так? Ось, ну і відповідно інсерціо – це апоневротичний шолом, галя апоневротика і присередня частина колового м'яза ока. Функція відтягування апоневротичного шолома назад. Тобто лобове черевце, воно починається від лобової кістки, від марго супраорбіталіс, ну і відповідно скорочення, так, це той м'яз, який можна активно скорочувати і бачити, і відповідно рухи, які призводять до формування, наприклад, складок. Це той м'яз, який класично мускулінічної точки зору будуть колоти ботекс, да, для того, щоб цей м'яз просто не працював. Знаєте, є ботексна терапія, яка унеможливлює скорочення м'яза, відповідно, якщо він не скорочується впродовж місяця-двох, то складки на шкірі, вони просто зникають, тому що немає того тригера, який його, так би мовити, рухає далі. Скронево-тім'яний м'яз темпоропаріеталіс, оріго-інсерціо функціо, піднімає брову, тягне вушну раковину до гори. І апоневротичний шолом, галя апоневротика, тонка сполучна тканинна, відповідно, пластинка, з'єднана з шкірою, скроневим м'язом, і, відповідно, по скроневій лінії буде прикріплюватись. Тобто це те, що можемо говорити про м'язи склепіння черепа. Крім того, м'яз склепіння черепа – це м'яз зморщувач брови, мускулюс корругатор суперцілії. Він має початок прикріплення, присередня частина надбрівної дуги лобової кістки, інсерція, це шкіра між бровами. Відповідно, мускулюс корругатор суперцілії, м'яз зморщувач брови. Досить таки гарно у багатьох людей він працює, він відповідно формує певну форму в ділянці брови,
ну і тягне брови, зближає їх між собою. Далі мускулюс процерус, м'яз гордіїв, відповідно має зовнішній поверхня носової кістки фацес екстеріор, екстерна, так, осназалія, ну і інсерція, це шкіра між бровами. Ну і функція відтягування шкіри лоба донизу. Ось, так? Тобто, ну, якщо вона тягнеться, крім того, це дуже гарно показано. Будь-які м'язи голови, найкращий варіант пропрацювати потім, наприклад, перед дзеркалом, для того, щоб подивитися, як вони працюють. Тепер, крім м'язів, як ми вже сказали, склепіння черепа, є, наприклад, м'язи ушної раковини, які будуть оточувати ушну раковину. Це верхній ушний, передній ушний і, відповідно, задній ушний м'яз. Аурікуля – вухо, так? Мускулюс аурікулярі суперіор, антеріор і постеріор. Початок прикріплення функція. Ну, як ви бачите, всі вони тягнуть ушну раковину, якщо суперіор, то догори. Відповідно, антеріор вперед і постеріор назад. Ну, зрозуміло, що більшість із них починається від скроневої фасції, крім того, від соскоподібного відрізка скроневої кістки, якщо це нижній, так? От, і в свою чергу ці м'язи можуть бути рудиментарні, тобто це той вид м'язів, який можна підкреслити, що він може навіть бути, але не функціонально не працювати. Тобто, ну, ви розумієте самі, це найбільш актуально для того, щоб змінювати ушну раковину. Да? Це, кожен з вас, наприклад, бачив, я думаю, наприклад, вівчарку, собаку, це порівняльна анатомія, да? Коли змінюється звук, навіть голова, не повертаючись, у, наприклад, деяких там тварин може змінюватись як варіант рух вушних раків. Ну, крім того, звичайно, знову ж таки, люди, які досить активно можуть рухати вухами, але великої такої функціональної особливості цих м'язів, ну, також підкреслити не можна, так? Ну, найбільш зараз ці м'язи, звичайно, працюють, на жаль, під час різних тривог, так? От, всі ми зараз, як кажуть, розуміємо, що є формат того, що ми прислухаємося, коли тривога чи не летить той мопед. От, але саме головне, щоб, як кажуть, дякуємо нашим Збройним силам і ППО, що вони їх активно збивають, і ми обов'язково переможемо, так? Значить, далі, якщо говорити про м'язи окружності ока, бачите, коловий м'яз ока, мускулюс орбікуляріс окулі, він має три частини. Очна ямкова частина, парс орбіталіс, повікова частина, парс пальпебраліс, і глибока частина, парс профунда. Ну, тут можна сказати лише одне. Оці всі частини, парс пальпебраліс і таке інше, мускулюс орбікуляріс окулі, це дуже просто демонструється їхня функція, як ви бачите, це замружує око, зміщує брову вниз, це якщо очно-ямкова частина натягує шкіру догори. Якщо говорити про повікову частину, відповідно, вона буде стулювати повіки. І глибока частина мускулюс орбікуляріс окулі – це розширює сльозовий мішок, сприяє відтоку сльози в носову порожнину. Відповідно, якщо глибока частина, якщо примружити очі, то це буде поверхнева частина працювати, якщо сильно замружити очі, то це буде глибока частина працювати, і відповідно внаслідок дії цього м'яза буде умовно масажуватися очне яблуко і та частина структур ока, які розташовані в очній ямці, і відповідно в тому числі, як ви пам'ятаєте, наприклад, особливість лобової кістки, що на верхній стінці лобової кістки є фоса лакрималіс, гляндула лакрималіс, сльозова залоза там буде розташована, і сльоза виробляється постійно зверху вниз, з бічного краю до присереднього краю. Ну і таким чином ви зрозуміли, що це
Дуже важливий такий м'яс. Ну і взагалі кожен м'яс, який розташований в ділянці голови, він дуже гарно показує емоції людини. Тобто є емоційні люди, в них дуже багато, в тому числі і зморшок на обличчі, і це велике значення має відповідно саме розташування цих м'язів і їх функціонування. Щодо м'язів, які оточують ніздрі, тобто це вже м'язи, які оточують, умовно кажучи, ніс, так? Носовий м'яз, мускулюс назаліс, і м'яз опускач носової перегородки, мускулюс депресор, септі назі. Відповідно, в носового м'яза є поверхнева частина, яка буде звужувати ніздрю, от, притискати крило носа до носової перегородки. Крім того, є крилова частина, яка буде розширювати ніздрю і відтягати крило носа вниз і вбік. Щодо м'язів, м'язу опускача носової перегородки, мускулюс депресор септі назі, відповідно, він буде опускати носову перегородку. Тобто це ті м'язи, які відповідно будуть діяти на крила носа, на ніздрі. От, ну, я думаю, що кожен з вас бачив людину, яка у не тільки під час стресу, а, наприклад, при великому фізичному навантаженні намагається максимальну кількість повітря вдихнути і видихнути, і в тому числі тут діють ці м'язи мускулюс назаліс, мускулюс депресор септі назі, м'язи опускач носової перегородки і так далі. Тепер м'язи, що оточують ротову щілину. М'язи, що оточують ротову щілину, ну, як ми вже говорили, їх, в принципі, найбільше в ділянці лиця. Це коловий м'яз рота, мускулюс орбікулярі соріс. Фактично це що? Це найулюбленіший м'яз студентів, тому що він робить як? Ну, відповідно, він приймає участь у поцілунку, так? Ось, в тому числі коловий м'яз рота, він, як ви бачите, є парс маргіналіс і парс лабіаліс, шкіра котів рота, початок інсерцію, відповідно, шкіра та слизова оболонка верхньої і нижньої кутів рота, і функція звужує ротову щілину, висуває губи вперед і забезпечує смактання, жування, артикуляцію. М'язоопускач рота, мускулюс депресор ангулі оріс, має оріго інсерція, функція опускає кут рота, тягне його в бік. От. Ну, як... Якщо говорити про його класичну вборотіну, там є такий персонаж, який постійно, як кажуть, задіює цей м'яз. М'язоопускач нижньої губи, відповідно, це вже опускає нижню губу і тягне її в бік. Ну, відповідно, мускулюс орбікулярі соліс, мускулюс депресор лябі інферіоріс і мускулюс депресор ангулі оріс для того, щоб розуміти, де вони розташовані. Крім того, м'язи, що оточують ротову щілину, ми ще про них не згадали, це підборідний м'яз, мускулюс менталіс. Він буде піднімати шкіру підборіддя догори, відповідно, ось він показано, так? Крім того, м'яз підіймач кута рота, тягне кут рота догори і вбік, м'яз підіймач кута рота, мускулюс, відповідно, леватор ангулі оріс, так? Ну, тобто, якщо ви вже трошки звикли до латинізованих термінів, то вам дуже легко розуміти, ну, перш за все, зрозуміло, вивчивши, наприклад, кістки черепа, от якщо іклова ямка в юга альвеолярія, і там фоса каніна, так, максіля. Тобто, вивчивши верхню щелепу, вам дуже легко буде розуміти, як тільки ви читаєте про м'яз, де ж все-таки він починається, від якої структури. Ну і ви бачите, більшість особливостей м'язів взагалі лиця, що багато з них, наприклад, прикріплюються в шкіру. Тут підборідний м'яз, шкіра підборіддя, відповідно, м'яз підіймач кота рота в шкіру кота рота, коловий м'яз рота, мускулюс орбікулярі соріс, ну і функція тягне кут рота догори і вбік.
Якщо говорити про м'яз підіймач верхньої повіки, мускулюс леватор лябіс суперіоріс, відповідно, він верхньої губи, леватор мускулюс підіймач верхньої губи, мускулюс леватор лябіс суперіоріс, то лобовий відросток верхньої щелепи, процесус фронталіс максиля, відповідно, шкіра верхньої губи і крила носа. Її функція піднімає верхню губу і крило носа безпосередньо. Ну, тобто, видно, знову ж таки, де це все розташовано. Всі ці структури ви чітко пам'ятаєте. Ну, і для того, щоб ідентифікувати їх, знову ж таки, частково будете хтось повторювати, хтось буде вивчати. Будьте здорові. По-новому, це саме м'язи, вивчаючи м'язи, будете повторювати і вивчати м'язи і структури на кістках черепа. М'язи, що оточують ротову щілину. Ви бачите, малий виличний м'яз, великий виличний м'яз, щічний м'яз і м'яз сміху. Ну, відповідно, їх функції піднімає котрота, тягне його в бік. Великий величний зігоматікус майор тягне котрота догори в бік, головний м'яз сміху. Щічний м'яз, мускулюс бицинатор, тягне котрота назад. І м'яз сміху, зрозуміло, що мускулюс різоріус – це той, який буде робити класично м'яз сміху, але не плутайте із американською класичною посмішкою, так, коли оголюються зуби. Це вже там працює не тільки м'яз сміху, а певні м'язи, які будуть показувати ротову не тільки щілину, але повністю показувати зуби верхньої та нижньої щелепи. Тобто класично американський смайл, він такий дечому штучний, так? От, для того, щоб показати, наскільки в людини гарно доглянуті зуби. Це як дзеркало, в тому числі відношення до себе, це відношення до своїх зубів. Ну і жувальні м'язи. Жувальні м'язи мускулі мастікаторії – це присередній крилоподібний м'яз, бічний крилоподібний м'яз, відповідно, птеригоїдос медіаліс і латераліс. Ну і два м'язи – жувальний і скроневий м'яз. Якщо говорити про крилоподібні м'язи, то присередній піднімає нижню щелепу, висуває її вперед. Так? Ну і якщо говорити про бічний крилоподібний м'яз, то він буде зміщувати нижню щелепу у протилежний бік і висувати її вперед. Тобто ці м'язи, відповідно, можна побачити, якщо дивитися на черепі, тільки завдяки тому, що буде відрізано, наприклад, arcus zygomaticus, це процесус temporalis os zygomaticus і процесус zygomaticus os temporalis, як ви бачите, і частина, відповідно, процесус коронеїдеус від мандібулі і частина дуги нижньої також щелепи. Ну і ви бачите, що знову ж таки всі ці м'язи, вони активно діють, в якому артикуляція темпора мандібуляріс. Артикуляція темпора мандібуляріс – це взагалі такий особливий суглоб. Фактично це в ділянці черепа єдиний справжній суглоб. Він буде який за функцією, звичайно, це комбінований суглоб, тому що якщо працює справа, то він і працює зліва, внаслідок того, що це одна щелепа. Крім того, він в деякій мірі буде досить таки складною будовою, тому що там є структура, яка поділяє його на верхній та нижній поверх, ну і дуже гарно укріплена, крім того, що зв'язками, ну і потужні м'язи діють на цей суглоб. Крім того, якщо говорити про мускулюс масетер, то це, ну як описується, один із найсильніших м'язів в тілі людини. Тобто він досить таки потужно працює, і його сила, ну, одна із найбільших в тілі людини для того, щоб забезпечувати, ну, перш за все, фіксування нижньої щелепи доверху під час жування. Ось, і, ну, ви ж чудово розумієте, що саме мускулюс масетер, от, не дивлячись на його таку невелику таку форму і розміри, але він досить такий потужний.
Крім того, він має поверхневу і глибоку частини. Оріго парсуперфіціаліс – це нижній край вилучної кістки і вилучної дуги. Ну і парс профунда – нижній край вилучної дуги і внутрішня поверхня. Якщо вже говорити про інсерціо, це відповідно парс суперфіціаліс і парс профунда, тобто жувальна горбистість і нижньої щелепи, і бічна поверхня вінцевого відростка нижньої щелепи. Тобто тут дуже гарно видно, як це все охоплено. Ось для того, щоб здійснювати функцію цього м'яза. Ну і його функції це піднімає нижню щелепу. І крім того, запам'ятайте, ну зрозуміло, навіть по тому, як розміщена м'язові волокна, буде висувати частково нижню щелепу вперед. Якщо говорити про скроневий м'яз, ви пам'ятаєте, в ділянці черепа є така структура, як фоса темпораліс, вона повністю заповнена ось цим м'язом мускулюс темпораліс. Відповідно, мускулюс темпораліс починається в ділянці фоса темпораліс, крім того, луска скроневої кістки, зовнішня поверхня тім'яної кістки, скронева поверхня лобової кістки, велике крило клиноподібної кістки, тобто, дивіться, скронева ямка, скронева кістка, тім'яна кістка, лобова кістка, клиноподібна кістка. І інсерція – це вінцевий відросток нижньої щелепи, процесу скороноїди, відповідно, в мандіблі. Так? Тобто цей м'яз, знову ж таки, піднімає нижню щелепу, він працює в тандемі із мускулюс масетер і виконує, відповідно, функції для забезпечення повноцінного акту жування.